Вітаю вас в ефірі. Перший випуск ранкових новин на телеканалі ЮА Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. На цю годину команда Суспільного зібрала для вас таку інформацію. У Городнянському центрі первинної медико-санітарної допомоги тимчасово не укладають декларації з сімейними лікарями та терапевтами. Все через нестачу лікарів. Нині підписати декларацію з лікарем встигла половина жителів району – майже 13 800 людей. 6 медиків, які є в центрі, вже набрали допустиму кількість пацієнтів. У грудні вийшла постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє медикам взяти більшу кількість пацієнтів. Орієнтовно це буде після 15 січня, коли Національна служба здоров'я укладе договори із лікарнями. Підвищення лімітів проблеми не вирішить, каже головний лікар Михайло Назаренко. Олександра Денисенко розкаже далі. Олена Кутас – одна з 2 тисяч пацієнтів сімейного лікаря Городнянського центру первинної медико-санітарної допомоги Ольги Гузь. Жінка каже, прийшла підписувати декларацію із лікарем однією з перших. Як тільки почали заключати, так і ми заключили десь літом. Я вважаю, що Ольга Михайловна дуже хороший врач. І старалися сюди добратися, першими сюди записатися. Ольга Гузь набрала допустиму кількість пацієнтів влітку. За словами лікарки, не всі пацієнти з її дільниці уклали декларації. Я вже працюю на дільниці більше 30 років. Да? Більше 30. У нас зранку з участка дуже багато не записалося, тому що вони всі надіялися, що ми їх заберемо. А вийшло, що ми взяли 2 тисячі і все. І тепер вони ходять до нас, обіжаються на нас, що ми у вас стільки років були, а ви нас не записали. Контакти тих, хто не встиг укласти декларацію, але бажає це зробити, записує медсестра Валентина Дударенко. Це сугубо наш участок. Сугубо. Ось. Це з якого часу ви стільки вже записали людей? З тих пір, як це. Ну, десь з осені ми записувати стали. Як сказали, що будуть розрішати, так стали записувати. Фамілії, телефони, і щоб потім подзвонити і сказати їм, щоб вони прийшли і записалися. До такого списку потрапила і Ольга Верхуша. Зараз лікарі приймають її без декларації. Я багато раз приходила, але я людина працююча, пенсіонер працюючий, і часу в мене зайвого, так би мовити, нема. І кожного разу тут дуже великі черги. Практично не можна було пробитись до лікаря. Головний лікар Городнянського центру первинної медико-санітарної допомоги Михайло Назаренко говорить, у грудні вийшла постанова Кабінету міністрів, яка дозволяє лікарям набирати понаднормову кількість пацієнтів. Та при цьому затверджено понижувальний коефіцієнт. Мінімальний – це 370 гривень за людину на рік. Якщо збільшується до 10% коефіцієнт 0,8, якщо збільшує лікар кількість пацієнтів на 20% коефіцієнт 0,6, ті 370 на 0,6, коефіцієнт там 30, більше 30%, то це 0,4, і більше 40% – це 0,2, і якщо більше 50%, коефіцієнт 0. Так що чим більше лікар набирає пацієнтів, так що в організацію надходить менше коштів. Людей збільшується, якість обслуговування знижується, і коштів надходить в заклад менше. За словами Михайла Назаренка, в лікарні готові збільшувати ліміти, та проблеми це не вирішить. На сьогодні в центрі 4 сімейних лікарі та 2 терапевти. На майже 28 тисяч людей, з яких 5 тисяч – діти, цього недостатньо. При цій кількості населення нам необхідно ще 5 лікарів загальної практики сімейної медицини. Також у нас ще працюють лікарі-педіатри, але лікарі-педіатри достатньо. Користуючись нагодою, можна запрошуємо лікарів на роботу в Городнянський центр первинної допомоги. Заробітна плата висока. Я думаю, що ми зможемо 1000 до 15 підняти заробітну плату лікарям. Голова Городнянської об'єднаної територіальної громади Андрій Богдан каже, лікарям, які приїдуть до них працювати, нададуть житло. Якщо хтось приїде, то ми терміново зберемо сесію і приймемо рішення для того, щоб купити службове житло. Сьогодні є житло, яке вільне для лікарів, ніхто не хоче заселятись туди. І це є теж проблема, нема кому. Ми молодим лікарям фінансували в цьому році і будемо фінансувати 2 заробітні плати. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук. Новини на ЮА Чернігів.
Десна вийшла з відпустки. Футболісти чернігівської команди вчора провели перше тренування на стадіоні імені Гагаріна після місяця відпустки. Протягом 4 днів вони тренуватимуться та проходитимуть медогляд у Чернігові. Після цього полетять на тренувальний збір до Анталії. Побувала на тренуванні і наша знімальна група. Никуда не летел, не летал отдыхать. Все время находился в Одессе, больше так с детьми. С детьми больше времени провел, потому что семья находилась в Одессе. И приехал, соскучился уже за работой, за ребятами. С положительными эмоциями готовимся. Тільки перший день ще треба. От зараз втягуючи тренування, я думаю, тоді вже все, ну, прийде само в голову. А так відпустку прийду вдома з рідними, їздив, віддихав чи на море. 3-4 дні будемо працювати в одно- та дворазовому режимі в Чернігові. Також команда пройде медогляд. Поки що на даний момент контракти з жодним футболістом не розторгнуті. Також і з жодним новим футболістом поки що не підписані контракти. У ніч з 15 на 16 січня футболісти чернігівської «Десни» полетять до Туреччини на футбольний збір. Там вони перебуватимуть до 31 січня. Буде декілька ігор, мабуть 4-5 ігор зіграємо. То будуть команди вищих ліг Румунії, Азербайджану, Данії. Сербії. Прекрасно, плюс 20, какое настроение может быть. Ждем. Там условия есть для тренировок, это все хорошо, но понимаем, что это прежде всего там тяжелая работа, легко не будет, поэтому все равно это часть футбольной жизни и все нормально. Наталія Гоман, Олександр Сідько, новини на UA Чернігів. А поки це всі новини на цю годину. Наступний випуск дивіться о 8:00. На все добре.